зосталися сім'ї. Діти, виросли діти без мене. Втратила зрілість дітей, їх ріст. Ну, не знаю, не знаю. Не мама я була. Я тут працюю, я знаю, чого я працюю. Я допомагаю старій жінці, вона допомагає мені. А я допомагаю своїм дітям. Оцей трикутник, який не можна розірвати. Найважче думки про Україну, про сім'ю. Але й тут уже привикла, я вже привикла. Виїзд українців на заробітки за кордон давно посідає одне з перших місць у списку проблем країни. Люди виїжджають, бо не мають роботи. Лише за офіційною статистикою до 5 мільйонів українців шукають нової долі в інших країнах світу. Я вже не газда. Бо ти гроші привезла. Це кадри українського повнометражного фільму «Гніздо горлиці» про проблему міграції. Зйомки відбувалися переважно в Чернівцях на околицях Буковини, де проблема заробітчан чи не в кожній другій хаті. Ми відзняли карпатську всю частину, знімали ми в Вижниці, це Чернівецька область на Буковині. Там в кожній другій хаті відбувається подібне, що у нас відбувалося в фільмі. Допрем'єрний показ фільму першим побачили ужгородці. Жінка, яка їде в Італію, аби заробити грошей для сім'ї, знаходить кохання. Головну роль зіграла наша землячка, актриса Рима Зюбіна. Вона особисто приїхала до рідного Ужгорода, аби презентувати кінострічку. Каже, це було її особисте прохання режисерам. Проблема заробітчан актуальна і на Закарпатті. Мої діти працюють за кордоном. Я працювала колись за кордоном. Ну і, навірно, і зараз би поїхала. Вікторія допомагає місцевим мешканцям знайти офіційну роботу за кордоном. Найбільше виноградівців їде працювати до Польщі та Італії. На заводах, фабриках робота, пакування, сортування різноманітної продукції. Люди їдуть, є масивний потяг людей, тобто їдуть, хочуть їхати, тобто тепер роблять собі і візи, тобто із нового року буде багато їхати. Відтік працездатного населення за кордон – болюча тема для Закарпаття. В обласному центрі зайнятості кажуть, якщо закарпатці надалі будуть виїжджати на заробітки, то в Україні не залишиться хороших спеціалістів. Я розумію, що багато наших краян працюють у сусідніх державах і заробляють більшу зарплату. Так, є питання і треба працювати на підйом заробітної платні. В сусідній Словаччині 300 євро початкова заробітна платня у їх службовців. Я відповідаю за ці питання. Якщо він навіть має 500, але ж перше, він далеко не завжди працює у легальному полі і має соціальний пакет, він захищений від всіх, що може статися, починаючи від здоров'я і інших чинників і загроз. Тут він працює, він живе з сім'єю, він на своїй землі, він має свою хату і він робить прибуток і розвиває нашу область. Проте чимало опитаних закарпатців категорично налаштовані працювати за кордоном. Кажуть, за українську заробітну плату ледь вдається зводити кінці з кінцями. Була в мене можливість по моєму здоров'ю, я пішов ліпше за кордон. І як тут проживати в Україні, нас правительство зробило нищими у 10 разів. За кордоном. За кордоном. Ну, я знаю, я позитивно відношуся, тому що там більше можеш заробити, ніж тут в Україні. Враховуючи теперішні ціни та всі витрати, які закарпатцям доводиться покривати щомісяця, більш-менш гідною зарплатою краяни вважають таку. Ну, хоча б 7-8 тисяч. На даний час 10 тисяч гривень. Мінімальна заробітна плата – це не менше 7,5 тисяч гривень. Щоб прожити хоча б те, що тобі необхідно оплатити і купити для проживання на цілий місяць, хоча б 8-9 тисяч. Для прожиття необхідно десь отримувати около 9 тисяч гривень на руки. Думаю, що не менше, ніж 5 тисяч має бути. Роботодавці зазначають, на Закарпатті роботи достатньо і заробітна плата на підприємствах належна. У середньому краяни можуть отримувати від 4 тисяч гривень і більше. В середньому різноробочі у нас отримують 4500-4700 гривень на руки.
спеціалісти, відповідно, 9 тисяч. Ну, робітники в основному виконують роботу таку, як висадка насіння для вирощування розсади. Потім ту розсаду ми закладаємо в теплиці. Наше підприємство потребує на сьогодні ще 200 працівників. Насамперед, нам потрібні інженери. Готові брати людей без досвіду роботи. Для нас головне – це бажання працювати та якісно виконувати свою роботу. Здебільшого у центри зайнятості звертаються громадяни з економічною, юридичною та медичною освітами. Проте Закарпатська область найбільше потребує представників робітничих професій. Вже другий місяць шукає роботу військовослужбовець у відставці Андрій Кіцола. 25 років свого життя чоловік присвятив Збройним силам України, захищав цілісність держави в зоні АТО. Після серйозної травми хребта був змушений звільнитися. Звільнений по інвалідності, звернувся в центр зайнятості, тому що все одно потрібно працювати. Я розраховую на достойну заробітну платню в першу чергу і по своїй спеціальності, так як я закінчив навчальний заклад за спеціальністю міжнародні відносини. Я думаю, що мінімально, щоб прожити в Україні для одного чоловіка потрібно 5 тисяч, але це, щоб утримати сім'ю, це замало. Хотілося б більше. Учасники АТО до нас звертаються. З початку року у нас було 53 особи, з них ми працевлаштували 11, троє взяли підприємницьку, четверо пішло в нас по контракту. На сьогодні 23 учасника АТО, ми з ними працюємо, також плануємо працевлаштування на охоронника в безпеку «Універсал». Можливе працевлаштування у товаристві «Піонер» також ведемо розмову по працевлаштуванню. Є у нас внутрішньо переміщені особи. З початку року у нас було 8 осіб, двох ми працевлаштували. І от на даний момент у Червоний Хрест медичну сестру плануємо працевлаштувати до 1 числа. Інваліди у нас реєструються, фактично, в основному це оператори котельні. Ми їх працевлаштували з початку року 15 осіб, 8 після перенавчання на оператора котельні. На сьогодні 4 інваліда маємо. 2 роки тому Катерина Мірошниченко переїхала у Виноградово з Донецька. Там вона працювала на залізниці. На новому місці проживання жінка шукала роботу рік. Зараз працює продавцем. Не завжди тяжело приймати рішення, там, де ти родився, вирос і жив. Звісно, тяжело. Це все із-за такої ситуації зараз в Україні, в частності у нас в місті і в Донецькій області. Було не тяжело знайти роботу з допомогою центру зайнятості. Вони добре дуже подискали мені роботу, швидко. Зараз працюю в магазині обувний. Близько 6 тисяч осіб на Закарпатті шукають роботу. Працевлаштуватися хочуть як і молоді спеціалісти, так і люди віком від 50 років. Станом на жовтень 2016 року на Закарпатті близько 600 вакансій. Ринок праці пропонує переважно робітничі професії. На підприємствах чекають швачок, електриків, сезонних робітників, офіціантів, кухарів, інженерів, гідротехніків та агрономів. Як свідчить дослідження соціальної групи «Рейтинг», основні причини, які спонукають українців виїхати за кордон – отримання кращих умов життя, бажання забезпечити майбутнє для дітей, відсутність достойної роботи в Україні. Ну що я, тому що тут у нас мала зарплата за то. Більше можливостей, ніж у нас. Ставлення до людей краще і зарплати відповідні більші. Потрібно тут знаходити роботу. Дуже, дуже важко тим, хто виїжджають, сім'ї залишають, дітей залишають, мама, батько. І при тому може бути ще й таке, що і розійдуться, бо то дуже важко. Необхідно, щоб наше керівництво і розвивалася промисловість, всі заводи запрацювали, і тоді, відповідно, люди будуть отримувати відповідні зарплати тут на Україні, відповідно, вони будуть витрачати їх тут на Україні. Думаю, що потрібно інвестувати в Україну, а не за кордон. Коли ми будемо нормально жити, щоб нас за кордон, навіть не думали ми про то. За кордон – це одно. А своя батьківщина, патріотизм – це інше. Навіть якщо тут буду помирати, але буду боротися за свою свободу і за все інше, і за щастя своїх дітей і так далі. Та поки що тисячі українців шукають щастя для себе та своїх дітей за кордоном. Фільм «Гніздо горлиці» на прикладі простої та зрозумілої історії яскраво показує низку проблем в країні – трудова міграція, втрата дипломованих фахівців та розірвані сім'ї.